ми матимемо такий спільну програму для цього, яку вже обговорюємо на всіх рівнях. Скажімо, у нас стосуватиметься і того, як облаштувати Чернівці для туристів. Це велика річ, тому що вони ходять нашим містом, але адекватної інформації з усіх закладів освіти і культури, те, що вони хотіли би тут знайти, вони не отримують. Тобто ми в процесі цієї роботи, ми створюємо громадську раду. З цього приводу при управлінні культури створюється громадська рада, яка запропонує цілу програму роботи. Так само громадська рада буде і при управлінні інформації. Ми готуємо пакет програми такої.